В Україні з квітня можуть почати вакцинувати дітей від коронавірусу віком від 5 років. Про це заявив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, досвід інших країн показує, що це безпечно. Нині в Україні дозволено імунізувати проти ковіду дітей від 12 років та лише за бажанням батьків. Загалом в Україні зробили щеплення майже 140 тисяч неповнолітніх.